3 березня. Сімферополь. Площа Леніна. Периметр захопленої кілька днів тому будівлі уряду Криму охороняють ланцюг зелених чоловічків та кубки бійців самооборони Аксьонова. Навколо журналісти. Камера телеканалу АТР, що веде пряму трансляцію, викоплює постать чоловіка, який не першу годину стоїть поруч з озброєними людьми. Це його одиночний пікет проти окупації Криму. Мені нічого не говорив. Ну, просто он так хотів. Стоячий протест, мирно стоячий протест. Он просто стояв. До протестувальника підходять троє людей. Двоє з них у камуфляжі. Силоміць відводять і заштовхують до авто, яке рвучко рушає з місця. П'ятнадцяте березня. Село Земляничне Білогірського району. В полі знаходять тіло оголеного чоловіка зі слідами жахливих тортур. Рідні впізнають зниклого 3 березня Рішата Аметова.